Більше українською. Відсьогодні набув чинності третій етап із запровадження 35% українських квот на радіо. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко на своїй сторінці у Твіттер. Закон зобов'язує радіостанції виділяти частину ефірного часу для пісень українською мовою. Упродовж першого року з моменту набуття документом чинності квота на україномовні пісні становила 25%, упродовж другого – 30% і з третього – 35%. За порушення закону передбачено штраф у розмірі 5% від загальної суми ліцензійного збору. За весь період дії мовних квот Національна рада з питань телебачення і радіомовлення оштрафувала порушників на понад 1 мільйон гривень.